Вітаю вас на НТК події дня середи, 17 липня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Потужні генератори або навіть сонячні панелі. Так сьогодні при тривалому вимкненні світла фактично виживають наші магазини. Сонячні панелі, і ми через це вигріваємо. 3D-принтери для виготовлення необхідних деталей для дронів тепер мають представники всеукраїнського об'єднання «Тризуб». Це пришвидшує виробництво. Коломийська міська рада оголосила конкурс грантів для молоді. Це ідея молодіжної ради. Синоптики розповіли, коли чекати на бодай трохи прохолоднішу погоду. Температурний режим в день опуститься вже до 26 градусів. Про це та інше. Детальніше далі. В Обертині горіло поле пшениці. Рятувальники в найкоротші терміни ліквідували пожежу на площі 200 метрів квадратних. Фахівці вкотре наголошують, спекотна погода – загроза для врожаю та нагадують про безпеку у період жнив. Щоб убезпечити від вогню український хліб, також дбайте про справний стан хлібозбиральної техніки та будьте відповідальними. Потужні генератори або навіть сонячні панелі. Так сьогодні при тривалому вимкненні світла фактично виживають наші магазини. А ще проблем додає спекотна погода. Представники Держпродспоживслужби зараз відвідують заклади торгівлі, роз'яснюють підприємцям та продавцям умови зберігання продукції та роздають пам'ятки. Головне управління Держпродспоживслужби. Сьогодні ми у вашому магазині проводимо таку роз'яснювальну роботу з врученням пам'яток про те, як необхідно втримувати температурного режиму у магазині під час відключення світла. В пам'ятці розроблено про норми температурного режиму по продуктах харчування, по рибі, м'ясі. І одну копію вам залишають, і ви собі почитаєте, ознайомитися так само. По молочній продукції, по сирній, по ковбасних продуктах. М'ясо, риба, морозиво та молоко – саме ця продукція найшвидше псується через вимкнення електроенергії, а ще спекотну погоду. Наші магазини зазнають збитків, але намагаються робити все, щоб товари не зіпсувалися. Як немає світла, то від генератора морозилки, холодильники, пива по черзі ми виключаємо. У більшості магазинів працюють генератори. Продукція, яка зіпсувалася, повертають виробникам. Якщо генератори потужні, то світло вмикається за 2-3 хвилини. Власне, ми потрапили на цей процес. У нас дуже генератор потужний і все тяне, всі холодильники, все працюють, коли нема світла. Що у нас нічого не портиться, нічого не це. А берете багато товару чи зараз трошки зменшили? Ми трошки зменшили, бо, ну, така ситуація, що трошки. І люди менше беруть, бо в людей теж холодильники не працюють. І трошки менше товару, і продається трошки менше. Ну, так виходимо з ситуації. Купалися гарний генератор 45 кВт, який нам вистачає утримати температурні режими у холодильниках. Ви самі бачили, що буквально 2 хвилини і магазин запрацював наповну. В тих трьох холодильниках стоять градусники умонтовані в холодильниках. Плюс ми доклали свої додаткові градусники зверху, щоб це все контролювати. І коли типу, нема світла по 6 годин вночі, типу, то є дежурна людина, це, тобто я, який повертається в магазин і це включає. Є заклади торгівлі, які облаштовані сонячними панелями. Це дороговартісно, але виправдано, кажуть підприємці. Сонячні панелі, і ми через це вигріваємо. Включаємо на 2 години кожному годин, хоча б підтримати, щоб були температури. А так я не знаю, просто ми думаємо. Це, звичайно, ми вклали кошти, але ми мусимо працювати. Це морозиво я забираю повністю, складаю кульки. І зараз в кінці місяця кожна фірма забирає своє морозиво. Яке розтануло, чи там поламалось, чи ми маємо повернення по всіх фірмах по морозиву. Тому що ви знаєте, так само ми маємо по ковбасних виробах, по м'ясу, по рибі, все ми повертаємо, якщо. Беремо потрошечки, ви бачите, холодильники напівпорожні. Представники Держпродспоживслужби кажуть, зараз усі заклади торгівлі повідомляють про правила і температурний режим зберігання усіх продуктів. Найважливіше – це вберегти від отруєння мешканців нашої громади. У зв'язку з тим, що почалося відключення світла, ми проводимо от такі заходи, тому що висока підвищена температура повітря і можливість йде спорчення продуктів, неналежне дотримання температурного режиму у зв'язку з цим. І ми хочемо їм надати такі методичні рекомендації, які розробило головне управління, щодо дотримання температурного режиму в холодильниках та правильного зберігання продуктів харчування.
І у зв'язку з цим ми от такі роздаємо пам'ятки, і в цих пам'ятках от наголошено на температурний режим, на дотриманнях термінів реалізації продуктів харчування. Надія Неплюхіна, Андрій Флорій для подій телеканалу НТК. 3D-принтери для виготовлення необхідних деталей для дронів тепер мають представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. Придбали їх за кошти, які були виручені на благодійному аукціоні, який був ініційований Коломийською районною військовою адміністрацією. Олег Микитюк – головний командир Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. Основна діяльність об'єднання направлена на виховання національно свідомих українців, а також військові вишколи. Тепер, окрім цього, займається виготовленням насамперед FPV-дронів для потреб українських військових. Командир каже, в умовах сьогодення ці речі надважливі. Досі вони купували різноманітні запчастини, деталі для дронів замовляли, і через це виникало чимало труднощів і затримок у роботі. Тепер придбали 6 3D-принтерів, які за кілька годин створюють необхідні пластикові деталі для безпілотників. Виникала потреба і необхідність в тому, щоб оперативно виготовляти ці деталі, котрі необхідні для комплектування якісного спорядження FPV-дронів. І завдяки тому, що ми сьогодні маємо у своєму розпорядженні вже більшу кількість принтерів, маємо можливість швидше додруковувати ті деталі, котрі раніше нам доводилося в когось замовляти, просити, очікувати і переплачувати за доставку як мінімум. Ми маємо можливість оперативно цю потребу вирішувати. І поки одна група людей займається збіркою, спаюванням, налаштуванням, облітуванням дронів, то до процесу, поки він допаяється, вже маємо надруковані готові деталі. І це пришвидшує виробництво і, власне, весь механізм виготовлення і передачі підрозділу. Загалом на таке обладнання витратили 100 тисяч гривень. Придбали 3D-принтери та спеціальні матеріали для створення деталей із пластику. Ці кошти для представників «Тризубу» зібрали під час благодійного аукціону, який відбувався у травні цього року, з ініціативи районної військової адміністрації. Тоді, ділиться очільник Коломийщини Любомир Глушков, збирали кошти і для потреб військових місцевої тероборони, і для військових 10-ї бригади. Частина коштів за згодою саме громадської організації були спрямовані для того, щоб можна було придбати ці 3D-принтера, враховуючи те, що є потреба на сьогоднішній день у виготовленні FPV-дронів. Тепер хлопці будуть мати можливість надрукувати необхідні ті всі деталі для того, щоб потім самостійно ж виготовити ці дрони і передати їх для захисників. Приємно, що люди вкладають кошти з перспективою на те, щоб збільшити якраз об'єм виготовлення таких FPV-дронів. Коломийська міська рада оголосила конкурс грантів для молоді. Проєкти можуть подавати як громадські організації, так і ініціативні групи молоді. Вік учасників – 14-35 років. Конкурс проводиться за трьома напрямками. У кожному із них оберуть переможця. Сума одного гранту – 20 тисяч гривень. Заявки приймаються до 7 серпня включно. Деталі розкаже Інна Чернявська, завідувачка сектору із питань молодіжної політики, управління культури та туризму Коломийської міської ради. Конкурс грантів – це ідея молодіжної ради. Молодіжна рада періодично зустрічається з керівництвом міської ради і подала таку ідею. У нас на цей рік не було закладених коштів на це, тому ми дякуємо міському голові і депутатському корпусу за додаткові 60 тисяч гривень на молодіжну програму. Завдяки цьому ми можемо провести цей конкурс. Така практика є у багатьох громадах. В основному це громади такого обласного значення, обласні центри. І рідко проводиться у таких малих громадах, як у нас. Наша громада, напевно, єдина в області, яка проводить такий конкурс цього року. І в нас такі гарні суми, можна сказати. Ми будемо вибирати трьох переможців. На кожен проект буде 20 тисяч гривень виділятися. Для того, щоб переможці були різнопланові, ми вибрали три категорії. Перша категорія – це будуть культурні, творчі, благодійні та волонтерські проекти. Друга категорія – це національно-патріотичне виховання, утвердження української національної ідентичності та громадянська освіта. І третя категорія – неформальна освіта, популяризація здорового способу життя та екологія. Подаватися на цей конкурс може молодь віком 14-35 років. Вони можуть подаватися, якщо у них є громадська організація. Якщо немає, можуть збирати ініціативну групу молодь.
до 5 осіб. Тобто тут дуже добре тим, що має можливість долучитися молодь, яка не є в жодному інституті громадянського суспільства. І, можливо, це потім стане поштовхом для створення громадської організації. І ми хочемо нашу молодь активізувати, хочемо, щоб вони робили проекти, націлені на нашу громаду. І для того, щоб надалі вони також продовжували працювати в проектному менеджменті і вже подавалися на більші гранти. Конкурс розпочався 12 липня, прийом документів до 7 серпня включно. Після того буде засідати конкурсна комісія, обирати переможців. І 12 серпня на День молоді буде нагородження переможців. Одна ініціативна група або одна громадська організація може подати два проекти, але вони мають бути за різними напрямками. Оскільки нам кошти закладені на цей рік, тому всі проекти мають бути реалізовані до 31 грудня 2024 року. Ми будемо молоді допомагати в цьому. Також там у нас оголошені, вказана наша електронна пошта, номер телефону. Ми можемо допомагати з написанням, складанням кошторису. Можливо, буде потрібно щось допрацювати, щось замінити. Найспекотнішим прикарпатським містом вихідними стала Коломия. Тут на метеостанції було зафіксовано понад 35 градусів. Коли чекати на, бодай, трохи прохолоднішу погоду на Івано-Франківщині, розкажемо у наступному сюжеті. Аномальна спека на Прикарпатті – це наслідок зміни клімату, про який попереджали роками, розповідає Тетяна Атаманюк. Вона – начальниця відділу гідрометеорологічного забезпечення Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології. Цьогорічні липневі температурні рекорди – це не межа. Вона запевняє, з року в рік будемо спостерігати вищі показники. Ось це і є ті кліматичні зміни, про які дуже багато було самітів в Європі. До нас все частіше дотягується язик такий з Африки. Оця повітряна маса і провокує такі спекотні періоди. Саме спекотні, коли температура вище 30, а навіть 35 до 40 градусів. Коломия впродовж останніх кількох днів стала найспекотнішим містом Прикарпаття. Тут вихідними на метеостанції зафіксували аномальні понад 35 градусів. Температура не буде вже вищою, але вона все рівно буде в межах 30-31 градус. Очікуємо, що пройдуть короткочасні дощі. Це такі внутрімасові грози. Переважно це більше стосуватиметься гірського масиву нашої області. На жаль, такі вибраки погоди тягнуть за собою стихійні явища. Локальні, значні дощі так і вже сталися у Космичі та Яремче. На жаль, у Космичі вал води пошкодив міст, через що загинула дівчинка. У Яремче обійшлося, на щастя, без жертв. Такі погодні явища в гірських регіонах будуть повторюватися, тому радить Тетяна Таманюк бути максимально обережними. 18 числа можливо повторення таких ситуацій по області, що можуть бути локальні такі підйоми рівні води, і треба бути дуже уважними тим, хто знаходиться в гірській зоні. Температура збережеться до 30 градусів. Нижче 30. Стовпчики термометрів в день опустяться аж після 25 липня. Температурний режим в день опуститься вже до 26 градусів. Однак вже в серпні спека може повернутися, підсумовують фахівці. Їхали чумаки у Крим посіль. Прикарпатки вразили користувачів мережі особливим виконанням давньої пісні. Сестри Бабіїв родом із Коршева, що на Коломийщині, володіють унікальним вмінням автентичного співу. Саме таким народним вокалом і виконали чумацьку пісню, якій кілька століть. Нагадаємо, чумакування – це купецький торгівельно-візницький промисел, який був популярним на території України із 15-го до середини 19-го століття. Особливої атмосфери відео додала й локація, де заспівали сестри – фіолетове поле лаванди, яке знаходиться у Коршеві. До слова, в репертуарі сестер є багато давніх забутих пісень, яким вони дають нове життя. Коли чомоки окрем посіль, то були престо, але чомок забалє, то були престо, але чомок забалє, чомок заболє. Ніхто не спитав,
денежки, болить голова, вдома молі діти, жінка молода, вдома молі діти, жінка молода. Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом. До перемоги. Все буде Україна!